Не перевершите книжників і фарисеїв, не увійдете у Царство Небесне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященніші владики і митрополити, преосвященні владики, Your Excellency Bishop Italo, who came to us today from Houston, Texas, from the USA. Преосвященні владики, високопреподобні, всесвітліші, всечесні отці, дорогі сестри і брати в монашестві, достойні брати-семінаристи, достойні представники органів державної влади Львівщини різних рівнів, наші народні депутати, достойні улюблені Богом родини наших загиблих героїв, які сьогодні тут є присутні, зібрані на цій молитві. Дорогі прочани, які прибули так чисельно сьогодні на цю особливу, унікальну, спільну молитву прощі, на цю страдецьку гору блаженств. Дорога наша молоде, дорогі діти, дорогі вірні нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз з нами моляться при помощі цієї живої трансляції. Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Те слово Святого Євангелія, яке ми щойно почули, є частиною важливою, частиною нагірної проповіді Ісуса Христа. Це нагірна проповідь, іначе зібранням серцевини Христового Євангелія, змістом усьої науки Ісуса Христа, яку наш Господь виголосив у Галилеї, там, на горі блаженств. І ми щороку збираємося тут, на цій Стратчанській горі, на українській горі блажен, щоб слухати слово Христового Євангелія. І кожного разу, коли ми читаємо Євангелія під час Святої Літургії, цей сам Христос, що до нас промовляє точно так само, як більше, ніж 2000 років тому там, у Галилеї. Нас живить, кормить своїм словом, передає нам життєву силу благодаті Духа Святого, відкриває нам двері свого Небесного Царства. Сьогодні слово, яке до нас скероване самим Христом, є словом про досконалість, про справжню праведність. Починається сьогоднішнє Євангеліє словом про те, якою повинна бути досконалість, праведність Христового учня. Каже до своїх слухачів Христос, якщо ви вашою праведністю не перевершите книжників і фарисеїв, не увійдете у Царство Небесне. Якась така дуже чітка, навіть різка вимога, без якої людині неможливо осягнути щасливої вічності. Що ж тут є така за така праведність, до якої сьогодні кличе нас Господь і Спаситель? В чому ж полягала ця праведність книжників і фарисеїв, яку ми з вами повинні перевершити нашим християнським, святим і праведним життям? Христос, наче нам сам відповідає на ці запитання. Праведність книжників і фарисеїв полягала на тому, що людина здатна сама робити. Тогочасні учителі Ізраїлю вважали, що не так важливо, що ти думаєш, які твої особисті переконання. Найважливішим є те, що ти робиш. Бо за твоїми вчинками ти будеш осуджений, і за твоїми вчинками ти будеш оправданий. Цього вимагали у людей законовчителі, покликаючись на старозавітній Мойсеїв, Богом даний закон.
Але чому недостатньо є тої праведності, досконалості, яка випливає від самих лише учинків людини? Хоча ті вчинки є важливі, конче важливі, але їх є замало саме через те, що людина, яка вважає, що її досконалість і праведність залежить лише від того, що вона робить, означає досконалість і праведність лише людську. Ця досконалість є лише зусиллям самої людини. Тому вона ніколи не може бути бездоганною. Бо у своєму зусиллі людина завжди є немічною. Ми кажемо, хотіли як найкраще, а вийшло як завжди. Хто хоча б раз намагався поборювати власне зло, творити у своєму житті лише добрі вчинки, він знає, якою непростою є ця заповідь, це завдання. Ця праведність, про яку сьогодні каже Господь Бог наш Ісус Христос, має інше джерело. Бо в євангельському слові праведність означає святість. Господь наш Ісус Христос покликає нас до тої праведності, яка не походить від досконалості лише людини, її власної можливості чи неможливості діяти добрі вчинки. Ця досконалість і праведність походить від самого Бога. Тому так, потрібно старатися кожного дня поборювати зло добром у своєму особистому житті. Але джерелом досконалості справжнього християнина, яка перевершує праведність книжників і фарисеїв, є благодать Духа Святого. Ми з вами можемо бути досконалими і святими тою святістю, до якої покликає нас Христос, лише тоді, коли не покладаємося виключно на людські наші зусилля і ресурси, але віримо в Бога. Тому навчає нас апостол Павло, що людина оправдується не так ділами закону, як вірою в Ісуса Христа. Сам Христос є джерелом досконалості свого учня. А ми можемо наповнитися Його святістю лише тоді, коли, віруючи у Нього, стаємо причасниками Його святих таїнств. Іншими словами, Ісус Христос наче нам сьогодні хоче сказати, джерелом досконалості Христового учня є Він сам. Сьогодні присутній між нами у святій тайні Євхаристії, черпаючи благодать Духа Святого із таїнств Христової Церкви, лише тоді ми можемо бути досконалими, святими, праведними тою праведністю, яку відкриває перед нами у Нагірній проповіді, як праведність самого Бога, наш Господь і Спаситель. Ми сьогодні тут, на цьому святому місці, особливо згадуємо приклад такої святості, праведності, досконалості наших блажених священомучеників. Вертаючись в той момент їхнього мучеництва, ми наче бачимо, як ця дорога, яка є поруч, тоді перетворилася на дорогу смерті. По тій дорозі рухалися війська, рухався фронт, але Христовий священник відчув поклик своїх вірних, які просили таїнства сповіді і Євхаристійного Ісуса. Він, як добрий пастир, розумів, що він все має зробити, щоб його парафіяни своєю праведністю могли осягнути Царство Небесне. Незважаючи на ризики для його особистого життя, він іде.
несе джерело цієї досконалості. Тайну Євхаристії, самого Спасителя, присутнього у таїнстві, до тих, хто його просить, хто його прагне. Очевидно, що це дуже добре розумів його співмученик, якого ми сьогодні вважаємо покровителем наших мирян, той добрий співець, блажений Володимир Прийма. Він розумів, що миритися з Богом треба тоді, поки ми ще є в дорозі того земного життя. Кожного разу, коли побожні люди в тих часах бачили священника, бачили можливість примиритися з Богом, бачили можливість віддати всі ті борги перед Богом і перед ближнім, які вони мали, і замінити логіку боржника на життя того, хто отримує дар. Дар від Бога. Один із великих богословів Візантійської церкви 16 століття говорив так: «Усі зусилля, усіх аскетів цілого світу нічого не варті у порівнянні з, бодай, одним моментом, коли ми приступаємо до святого причастя». Тайна Євхаристії, тайна сповіді – це ті необхідні елементи, які допомагають нам прийняти Божу силу і Божу благодать, а потім перетворювати цю нашу віру в Бога у наші добрі вчинки і діла, які перетворюються тоді на ісповідь нашої віри. Є свідоцтвом того, що ми, маючи від Бога ту святість, її перетворюємо як плід у наших щоденних вчинках любові до Бога і нашого ближнього. Тому так важливо нам сьогодні якнайчастіше користати з таїнства примирення з Богом, з тайни сповіді і навіть щоденно приступати до святого причастя. Лише тоді ми будемо мати відкритий доступ до Небесного Царства. Сьогодні, слухаючи це слово нагірної проповіді Христа, вдивляючись у приклад наших блажених священномучеників, ми переживаємо всі ті глибокі Христові слова і ту дійсність християнського життя в час страшної, драматичної війни. Я думаю, що більшість з нас, які дочекалися до цієї прощі, могли прийти сьогодні сюди, переживаємо величезну радість. Я тільки собі уявляю, як сьогодні радіє наш владика з Харкова Василій, владика з Одеси Михаїл, як радіють ті кияни, які зі мною сьогодні сюди приїхали. Радіють, бо ми дожили під бомбами, під ракетними ударами. Ми лишилися живі, ми дожили до того, щоб сьогодні тут бути разом. Ця радість, християнська радість, перемоги життя над смертю, добра над злом, є плодом Духа Святого у тілі Христової Церкви. Ми сьогодні відчуваємо, що цей Євхаристійний Христос, який є джерелом праведності християн третього тисячоліття, подорожує разом з нами, навіть дорогами війни. Ми сьогодні будемо звершувати цю євхаристійну жертву за наших дівчат і хлопців на фронті, за наше українське військо, бо завдяки їм сьогодні ми дякуємо Богу за те, що ми можемо жити і служити Богові і українському народові. Ми сьогодні будемо в особливий спосіб цю безкровну жертву тіла і крові нашого Спасителя приносити за наших полеглих героїв, за їхні родини,
за тих дітей, які стали сиротами, за тих молодих жінок, які стали отими чорними трояндами, молодими вдовами і горюють через втрату свого найдорожчого чоловіка. Сьогодні ми будемо молитися за батьків, матерів, які втратили своїх дітей. Бо, мабуть, серед вас немає жодної родини, яка би сьогодні не плакала і не сумувала через цю трагедію війни. Але сьогодні Христос кличе нас. Кличе, іначе напоминає: не верніться додому сьогодні з тої прощі без сповіді і без святого причастя. Ми дякуємо Господу Богу, що посилає нашій церкві добрих священників, які супроводжують наш народ, особливо там, де є найтяжче. Ми дякуємо нашим військовим капеланам, які кожного дня розповідають про дивну християнську праведність наших військових, які кожного разу, як бачать священника, просять сповіді. Один з тих воїнів сказав: кожного разу, коли я бачу священника, я хочу сповідатися, бо я не знаю, чи я доживу до наступної нагоди сповіді. Той військовий всім нам каже, що всі ми в часі війни живемо в щоденній небезпеці смерті. І саме сповідь і причастя роблять нас готовими в кожну хвилину подивитись в очі смерті і навіть її перемогти. Серед війни творити простір життя. Сьогодні просимо: Господи, зглянься над нами. Будь між нами як джерело праведності і святості Твоєї Святої Церкви. Ми, що переживаємо це свято зіслання Святого Духа, просимо: Духе Святий, Ти є нашою святістю, Ти є нашою силою, Ти є нашою мудрістю, Ти є нашою мужністю. Духе Святий, прийди до нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.